Сьогодні у випуску. Чи купують житомиряни товари компаній, що працюють в Росії? Питання, чому вони на прилавках? Вибір є, люди бачать, спрос є, вони купують. Все. Якщо їх немає на прилавках, цього купувати не будуть, правильно? Сонячну електростанцію встановили на даху другої міської лікарні. Сьогодні йде зростання вартості електроенергії, і порахуйте, якщо електроенергія буде коштувати при транспортуванням приблизно там 8 гривень за кіловат. І от ці там 36 кВт, яка вона буде виробляти влітку, ну це великі кошти, в тому числі для лікарні. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни компанії, які продовжують працювати на ринку Росії. Це китайська Xiaomi Corporation, французька Yves Rocher та Bonduelle, а також інші європейські виробники. Ми поцікавились у житомирян, чи знають вони, які компанії продовжують співпрацювати з Росією. Питання, чому вони на прилавках? Вибір є, люди бачать, спрос є, вони купують. Все. Якщо їх немає на прилавках, цього купувати не будуть, правильно? Не варто купувати. Чому? Тому що вони підтримують війну. А що ж купляти втридорога? Пенсії-то нам не додають. Що ж купляти? Для того, щоб вони наживалися? Ні. Тим більше, хто хоче на нас нажитися, вже хватить, що раз рашисти на нас нажилися так, як вони захотіли. Мені кажеться, що наша Україна дуже родюча. Це не така бідна, як вони нам допомагають. Рашисти понароблювали цих збитків, але діло в тому, що ми можемо і своє виростити, і своє споживати. І воно буде саме натуральне. Смачне і натуральне. Війна – це горе, велике горе, цих прапорів кругом. В кожному вже селі, хтось погибший, бачу, плачуть люди. Ну, треба щось, дівчатка, робити. Начинать, може, з тієї торговлі помаленьку, а не так все запретить, голову відірвати, і я герой. Продавчині побутової хімії кажуть, що люди цікавляться товарами, які входять до переліку компаній міжнародних спонсорів війни. Однак продовжують купувати звичну продукцію. Так, одне время в нас не було один час, що не було Рексону. І всі питали Рексону. Ну, люди беруть, значить, і є попит, то є і качество, і люди мають купляти те, що хочуть. Інший раз купляють, інший раз не купляють, бо це наш бешено. Хто привик, розумієте, хто привик брати Рексону? Ну, більшість, що, як кажуть, що російська, то її ніхто не хоче брати. Якщо кажеш, що вона не російська, то беруть люди. Компанія Bonduelle продовжує працювати на російському ринку. З Білорусі дуже багато товару було. Всі відказалися. Зараз немає білоруського товару. Ми не працюємо. Дивіться, поїдете, наприклад, в компанію Bonduelle. Вони не вийшли з російського ринку. Як часто покупці цікавляться цим товаром? Дуже часто. Дуже часто. Особливо кукурузкою Bonduelle. Постійно, кожен день запитують. Ну, у нас цього немає. На сайті НАЗК повідомили, що торік компанія Xiaomi Corporation стала лідером продажів смартфонів в Російській Федерації. Xiaomi підтримує агресора все-таки, тому надалі ми не знаємо, чи завозяться телефони будуть взагалі Xiaomi. І що з ними будуть? Так. Телефони купують Xiaomi. Тобто, користуються. Деякі знають, їм байдуже. Так як на ринку інших немає телефонів доступних по ціні і по офіційним для України, тому і закупівлюються. Зрозуміло. Як часто покупці цікавляться цими телефонами? Часто. Майже всі люди покупляють Xiaomi. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Доступна ціна, так як за Samsung платиться за бренд чи плюс деяка енна сума. Тетяна Дукач, Вероніка Гасанова, Олександра Цеплюк, Суспільне, новини Житомир. О 7 ранку 10 липня на вулиці Київській біля універмагу у Житомирі сталася аварія за участі двох автівок, внаслідок якої загинув водій однієї із них, а пасажира забрала швидка. Про це повідомила речниця поліції Житомирській області Вікторія Дубовик. Поліція розпочала досудове розслідування. Водій автомобіля «Мазда» виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Фольксваген Джета». Внаслідок цього автомобіль «Мазда» відкинуло в дерево. 37-річний водій цього ж автомобіля загинув на місці. 32-річного пасажира доставлено до Житомирської обласної клінічної лікарні.
Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомир. 35-річного військовослужбовця Руслана Білеку в березні цього року знайшли мертвим у військовому наметі на одному з полігонів Житомирської області. За фактом смерті чоловіка триває слідство, повідомила Суспільному Вікторія Дубовик, речниця поліції в Житомирській області. Відділом поліції номер 1 Житомирського районного управління на даний момент розслідується кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України щодо обставин смерті зазначеної особи. В ході проведення досудового розслідування були допитані свідки, з якими померлий контактував в останні дні свого життя. З їх слів, жодних конфліктних ситуацій не було. Відповідно до проведених експертиз в рамках кримінального провадження будь-яких ознак насильницької смерті не виявлено. За висновками експертів, смерть наступила від отруєння метадоном. Наразі слідство триває. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. На даху шестиповерхового терапевтичного корпусу Житомирської лікарні номер 1 запрацювала сонячна електростанція. Понад 120 сонячних панелей та інвертор закупили чеські партнери, розповідає директор лікарні Володимир Мордюк. За кошти з міського бюджету виготовили проєктну документацію та змонтували електростанцію. Наразі встановлено 48 кВт сонячних батарей, які мають інвертор на 38 кВт. За рахунок допомоги небайдужих спонсорів, вартість обладнання становила приблизно, яке було подаровано, 920 тисяч гривень. І 340 тисяч гривень – це монтажні роботи та проєктна документація. Встановити сонячну електростанцію лікарні допомогли представники громадської організації «Екоклуб». Ми є організаторами процесу. «Екоклуб» – це та організація, яка допомогла Житомирській міській раді, успішній раді, яка є лідером в сфері енергоефективності відновлювальних джерел енергії в Україні, знайти компанію в Чехії, яка задонатила обладнання, яке, власне, встановлено на цій станції. Ми всі проходили з вами попередню осінь і зиму, ми всі відчували відключення. І одне діло, коли ти це відчуваєш вдома, а зовсім інше – це лікарня. Тут одна хвилина може коштувати комусь життя. Проєкт Житомира був одним із найкращих, каже Міхал Грабі, головний операційний директор чеської компанії, яка профінансувала будівництво станції. Це достатньо велика можливість надати допомогу. Житомирська влада постійно дбає про стабільну енергетику, і це надає велику перевагу. Зараз ми будуємо інфраструктуру країни, і ви маєте можливість будувати країну з багатьма електростанціями або розподіляти електростанції. Ідея Європейського Союзу – зробити Європу сильнішою з розподілом мережі відновлювальної енергетики виробничих потужностей. Навіщо будувати Україну зі старою енергетикою, якщо ви маєте іншу можливість? Ця станція дозволить лікарні зекономити до 20% витрат на електроенергію, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Сьогодні йде зростання вартості електроенергії, і порахуйте, якщо електроенергія буде коштувати при транспортуванням приблизно там 8 гривень за кіловат, і от ці там 36 кВт, яка вона буде виробляти влітку, ну це великі кошти, в тому числі для лікарні. Такі сонячні панелі встановлюватимуть на інших об'єктах критичної інфраструктури міста, каже Сергій Сухомлин. Аналогічна станція буде встановлюватися і на другій лікарні, і ми вже сьогодні розробляємо великий проект більш потужних станцій по декілька мегаватт на наші комунальні підприємства, водоканал, теплокомуненерго і інші. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир. Анна проживає в мікрорайоні Сурина гора. Жінка каже, що на алеї щодня гуляє з дитиною у візочку. Нам дуже подобається, набагато легше їздити колясками, ніж було раніше. Я вважаю, що кошти витрачені не дарма. Дуже гарна плитка, дітям зручно ходити. Їм спасибі, що роблять таку красу для нас. Зрозуміло, треба було і раніше це трошки зробити. І зараз теж непогано, своєчасно теж. Буде набагато краще. Бруківник Євген – переселенець з Бахмута. 10 років проживає в Житомирі, працює на будівельних роботах. Чоловік розповідає, що плитку укладають якісно. Їхню роботу перевіряють. Робота важка, але оплачується нормально.
Ми цим займаємося вже 10 років. Олег Гупало – виконроб підрядника. Каже, що до 1 вересня центральну алею Польського бульвару завершать. Через 2 місяці буде завершено будівництво Польського бульвару, реконструкція Польського бульвару. Старе все забирається, стара плитка, старі всі, все, що тут було, і наново все робиться. Крім плитки, тут будуть клумби, там ремонт фонтана йде, теж буде освітлення, відеонагляд і автоматичний полив. Тобто всі газони будуть автоматично поливатися. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах. Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій. Від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна. Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли і шаткували ворога і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!